На Рівненщині батько дворічного малюка спалив себе. У районному центрі Рокитне молодий сім'янин, поки нікого не було вдома, облив себе бензином та підпалив. Це побачив тесть, що проживає по сусідству. Він негайно повідомив швидку медичну допомогу, усі відповідні служби і намагався потушити полум'я. Однак вже на той час Олександр обгорів повністю. У районній лікарні серце 27-річного чоловіка зупинилося. Врятувати життя після таких опіків не було шансів. Вогонь пошкодив майже 90% поверхні тіла. Відомо, що у загиблого напередодні наче були конфлікти з дружиною. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 120 Кримінального кодексу України, тобто доведення до самогубства або замаху на самогубство.